четвер, як ми і домовлялись, ви пригадуєте, ми домовлялись про те, що як тільки Комітет з питань культури підготує до другого читання закон про державну мову, ми перейдемо до його розгляду. І на Погоджувальній раді, на кожній Погоджувальній раді це питання звучало як від Народного фронту, так і від Волі народу. І на сьогодні я можу сказати, що і комітет, і юридичне управління вже завершили розгляд, підготували таблицю. Таблиця є на сайті, кожен з нею може ознайомитись. І я, колеги, пропоную, щоб ми в четвер перейшли до блоку з питань культури. І в цьому блоці ми перейшли до розгляду питання про державну мову. Я усвідомлюю, що розгляд цього питання буде тривати певний час. Більше як 2500 правок. Це може тривати і тиждень, може тривати і 3-4 дня. Але вважаю, що ми цього тижня, в четвер, повинні розпочати його розгляд, продемонструвати бажання і волю парламенту до його розгляду. Пропоную, щоб ми в четвер розпочали і, відповідно, потім з авторами правок, з головою комітету змогли відповідально і системно пройти розгляд усіх правок. Дуже важко передбачити, як довго ми можемо розглядати правки, але я впевнений, що український парламент має одним з головних своїх обов'язків на цій сесії невідкладно розглянути закон про мову.